Слідами пам'яті у Дніпрі на вулиці Менахем Мендельшнерсона 12 відкрили пам'ятну табличку з будівлі колишньої синагоги Гарганегев. Звели цю будівлю у другій половині 80-х років 19-го сторіччя коштом торговців сінного ринку, що був розташований поруч. За часів радянської влади синагогу закрили та перебудували під житловий будинок. Втім, єврейська громада Дніпра не забула про свою історію. На відкритті пам'ятної таблички були присутні представники єврейської спільноти та учні єврейської школи. Важливо, аби підростаюче покоління пам'ятало про традиції та історію свого народу, зазначили організатори. Дуже багато по містечкам, селищам та містам України залишилося будівель, що належали єврейським громадам, це синагоги, школи і так далі, котрі, на жаль, після трагедії Голокосту чи ще до Голокосту радянської влади були відібрані, але вони залишаються, ці будівлі. І наша мета – їх позначити і тим самим розповісти місцевим громадам про те, який великий вклад єврейська громада вносила в розвиток їх населених пунктів і зберегти цю пам'ять про єврейські громади.